16 на годиннику. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Денний випуск. Я вас вітаю. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Далі пряма мова речника ТО Ірини Баранової. Ситуація в зоні проведення АТО залишається неспокійною, але контрольованою. Минулої доби російські окупанти 67 разів застосували зброю проти українських захисників. Обстріли тривали до 11 години ранку. О 5 годині вечора противник знов порушив режим припинення вогню по всій лінії розмежування. Найбільше – 32 обстріли зафіксовано на Маріупольському напрямку. Ворог двічі застосував заборонену Мінськими угодами важку артилерію по Водяному. 70 снарядів калібр 122 мм було випущено у бік наших укріплень. На ділянці фронту Мар'їнка-Широкина супротивник здійснив збройні провокації, ведучи кулеметний, гранатометний та мінометний вогонь. У Новотроїцькому зафіксовано вогонь зенітних установок. У Старогнатівці, Талаківці та Мар'їнці ворог задіяв бронетехніку. Поблизу Широкиного та Талаківки активність проявила снайперська пара. На Донецькому напрямку, на ділянці фронту в районі Авдіївки, російські окупанти неодноразово відкривали мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь. А з настанням темної пори доби по позиціях в Опитному ворог застосував важку артилерію. По захисниках Луганського та Невельського ворог бив з мінометів 120-го та 82-го калібру, а у Новоселівці другий вів гранатометний вогонь. На Луганському напрямку, поблизу станиці Луганської, мінометні та гранатометні обстріли супротивник вів в напрямку гори князя Ігора. По наших позиціях у Новоолександрівці, Новозванівці та Золотому вівся гранатометний вогонь. У Попасні противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів. На інших ділянках напрямку ворожі обстріли носили здебільшого неприцільний характер. Двічі на Маріупольському напрямку українськими військовими виявлено безпілотні літальні апарати, по яким було відкрито вогонь. На ділянці Талаківка-Водяне відмічене комплексне застосування комплексу повітряної розвідки з засобами вогневого ураження противника, які вели вогонь на придушення цілих сил антитерористичної операції. У Миколаєві сьогодні попрощалася з 34-річним морським піхотинцем Сергієм Простяковим. До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у липні минулого року. Більше року Сергій Простяков перебував у зоні проведення антитерористичної операції, був водієм «Хамера» у десантно-штурмовій бригаді морської піхоти. 3 серпня під Широкино, виконуючи бойове завдання вночі, спецгрупа на автомобілі прочісувала територію та натрапила на протитанкову міну. Об'їжджаючи, знаючи, що там міна, по не розірвавшися міна посеред траси, він знав, що вона там є, там, в принципі, всі вони помітені. Він, не об'їжджаючи, і не замітив, що стояла бойова машина піхоти БМП-2. І ціною власного життя вирвало машину так, що весь удар він прийняв на себе, спасти товариша, пасажира, який сидів справа. Найважчі поранення отримав Сергій Простяков. За його життя тиждень боролися військові медики з Дніпровського шпиталю. Ми вместе починали, ми вместе отримали берети. Тоді президент на широкому плані, скажімо так, вручав нам вместе берети. Положительний чоловік, на нього положитися можна було. Я знаю, ребята з його підрозділення дуже добре о ньому відзивалися і завжди знали, що Сережа прийде в будь-яку хвилину на допомогу. Вдома у військовослужбовця залишились старенькі батьки та молодший брат. Поховають героя на центральному кладовищі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 20 добровольців з різних військових частин пройшли понад 3-місячний курс підготовки на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині. Далі відеосюжет військових журналістів. Перші 20 інструкторів з тактичної медицини для Збройних сил України завершили курс підготовки. 20 добровольців з різних військових частин протягом 3,5 місяців проходили виснажливу практику на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині. Таких навчань ще не було. Ці навчання проведені протягом 3-3,5 місяців, це навчання. І я сподіваюся, що це не останнє навчання. Такі навчання будуть слугувати в подальшій підготовці санітарних інструкторів такого рівня для наших військ.
Майбутніх інструкторів навчали не лише польовій медицині за стандартами НАТО, але й практичній педагогіці та психології. Практичні, теоретичні навички, клінічна частина, частина, яка стосується саме медицини на полі бою, і після того інструкторська частина, тобто педагогіка, майстерство викладання, скажімо так, після чого люди випускаються в світ інструкторами. Аби отримати сертифікат, учасники склали іспит полем, розрахований на 6 годин безперервних дій. Його перебіг контролювали американські та українські інструктори. Саме військовий парамедик є ключовою особою в рамках надання медичної допомоги в зоні конфлікту. Тобто це ключовий фахівець військової ланки. І об'єм їхніх навиків навіть в базовому рівні наближається до фельдшера. Відтепер 20 кваліфікованих українських інструкторів зможуть самостійно проводити такі тренування та надавати фельдшерську допомогу. У перспективі військові парамедики мають з'явитися в кожному армійському підрозділі. Віктор Ануфрієв, Олександр Соловій, «Військове телебачення». Таємна перевірка доброчесності в органах прокуратури. Відтепер в Миколаївській області таємно інспектуватимуть співробітників контролюючого органу. Ілля Шполянський, який став членом робочої групи від Миколаївщини, презентував громадськості проект Генпрокуратури та пояснив основні напрями та принципи роботи. Через постійні скарги громадськості на бездіяльність та нечесних на руку прокурорів, Генеральна прокуратура України створила робочу групу задля таємної перевірки регіональних співробітників. До її складу увійшли учасники АТО з кожної області. Представником від Миколаївщини став Ілля Шполянський. Так как я являюсь руководителем общественной организации участников АТО и много различных инициатив именно как руководитель ветеранской организации, поэтому, по-видимому, выбор пал на меня. Более каких-то подробностей я не знаю отбора. Аби роз'яснити принципи своєї роботи на громадських засадах у складі робочої групи, пан Ілля організував прес-конференцію. Ідея створення і функціонування такого громадського контролю, а також її осередку Миколаївській області, зацікавила не лише пресу. Громадські активісти, які в силу своєї діяльності вже неодноразово стикалися з прокурорами, дуже зацікавлені в позитивних результатах таємних перевірок. Прокуратурі потрібна не просто чистка, а перезагрузка. Ну вот я просто решила узнать, какая будет команда чистить прокуратуру. Ну, думаю, принять участие в этой чистке. Здесь очень важно не в количественном составе, а качественное, насколько люди принципиальны и насколько знают предмет своего разговора на примерах. Правоохранительные органы, они наименьше зацікавлені в том, чтобы их там особливо перевіряли, прискіпливо, так? А от громадських, якраз навпаки, хочуть прискіпливо подивитися, як же ж у нас працюють ці правоохоронні органи в лапках працюють. Головне, щоб були результати. Якщо люди їх побачать, то люди більш активніше будуть долучатися до роботи. На початку серпня цього року всі прокурори України заповнили та підписали так звані анкети доброчесності, які разом з деклараціями про майно та доходи розмістили на сайті Генпрокуратури у відкритому доступі. Відтепер кожен громадянин, маючи реальні підтверджені факти неправдивості інформації, що надав прокурор, можуть звернутися до Генпрокуратури чи робочої групи. Якщо інформація підтвердиться, прокурора звільнять. И генеральный прокурор себе дает отчет, что они будут восстанавливаться в судах. Но все-таки в случае, как и с переаттестацией полиции, есть высокая степень вероятности, что какая-то часть уволится до этой проверки, какая-то часть уволится в процессе проверки, какая-то часть не будет подавать на восстановление и не восстановится. На думку Іллі Шполянського, це та відправна точка, що допоможе хоча б на одну третину очистити лави прокуратури від недоброчесних співробітників. Громадяни, які мають підкріплену фактами інформацію щодо порушень закону прокурорами, можуть заповнити анкету на сайті Генеральної прокуратури. В разі неготовності осіб писати заяви від свого імені, можна надіслати її анонімно на електронну пошту членів робочої групи. Наталя Приходько, Катерина Лисюк, Артем Коваленко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки одні перевіряють, інші слухають, гармонія миру, гармонія душі, Миколаївська обласна філармонія запровадила інноваційний підхід до прослуховувань музики. Нова програма колективу зібрала повну залу слухачів. В театральному дворику Російського драматичного театру Миколаївська філармонія презентувала незвичайну програму. Метою виконавців стало залучення слухачів до нового для нашої країни напрямку музики. Сьогоднішній концерт
будет посвящен современной музыке, популярной. Это современные композиторы Америки, Норвегии, это Кевин Керн, Рольф Левонт, Энья, ну, то есть вся та музыка, которая так широко распространена в интернете, мы ее сегодня представим в сегодняшнем концерте. Хотим подарить слушателю настроение умиротворения, спокойствия. Незвичним виявилось те, що музична програма перепліталася з елементами поезії, художнім словом і відеорядом. До того ж, виступ відбувався майже за повною темряви. На свого роду пілотний проєкт миколаївці відреагували несподівано. Сьогодні дуже багато предварительних заказів, що радує, що люди не безразличні к своєму состоянию. Вот. А музыка, она всегда меняет состояние, независимо, народная, классическая или вот такая современная. То есть в любом случае человек уходит с концерта в измененном состоянии, с другими мыслями, с какой-то добротой в душе. Вот это радует. Але родзинкою програми було прохання до публіки аплодувати лише наприкінці виступу, для того, щоб слухачі змогли повністю відчути заспокійливу енергію музики. Також виконавці розповіли, що наступний концерт вже буде складатися з їх власних композицій. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють вже на інших подіях. І інші новини дивіться у вечірніх випусках новин о 19:00. Тоді побачимось.